Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Протягом тисячоліть людина намагалася створити максимально комфортні умови для свого проживання, але тільки в 21 столітті нам вдалося наблизитися до цієї мети за допомогою новітніх технологій. Сьогодні ми поговоримо про систему «Розумний дім». Василь Мокрицький у гості завітав до нас, керівник детективного агентства «Холмс», один із напрямків діяльності якого – встановлення в оселях та офісах системи «Розумний дім». Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, перш за все, поясніть, що це за така система «Розумний дім», для чого вона існує і як вона працює? В першу чергу хочу сказати, що дійсно одним з напрямків нашої роботи – це є встановлення системи «Розумний дім». Чому саме система «Розумний дім»? Тому що вона, в першу чергу, з нашої точки зору, це та сама безпека для термополян, це економія на опаленні, на освітленні, це комфорт, скажімо так. Тому ми взяли, почали працювати з тими системами і, скажімо так, знайшли на даний час оптимальне рішення самої системи «Розумний дім». Це наш український виробник, це наші партнери, фірма «Connect Home» з міста Дніпро. Хлопці самі розробили і програмне забезпечення, і займаються виробництвом самого обладнання. Ми, відповідно, зараз представляємо їхні інтереси не тільки в місті Тернопіль, а й на західному регіоні повністю. Наші спеціалісти пройшли, відповідно, навчання. Так. Ми готові, починаємо працювати, працюємо, монтуємо, програмуємо, налаштовуємо людям це обладнання. І, відповідно, коли всі раніше всіх людей при слові «Розумний дім» зразу була асоціація, що це настільки дорого, що я собі цього дозволити не можу. Я, наприклад, зараз провожу паралелі, десь, напевно, як років 10 тому було металопластикові вікна, були там в одиниці Тернополя. Так зараз, куди не глянеш, сюди металопластикові вікна. Тобто ми зараз так само хочемо, щоб наша система працювала не по одиноких квартирах, будинках, а щоб це було практично в кожній оселі. Систематично, так, да, для багатьох людей, щоб вони могли комфортно себе почувати вдома, безпечно почувати себе вдома, ну і плюс економити на опаленні, на освітленні, так само. Розкажіть більше, трохи більше про користь цієї системи, для чого вона нам конкретніше по таких пунктах, про користь ви назвали, в чому, про, зокрема, економію ви сказали, в чому саме економія полягає? Дивіться, є різні типи приборів, вони всі, це невеличкі датчики, можу продемонструвати, от так, сьогодні ми будемо це. Вони монтуються в будь-який електроприлад, в принципі. Будь-який електроприлад і дає можливість управляти як котлом опалення, неважно, чи це газовий, чи електричний, бойлер той самий. Тобто ви прописуєте різні сценарії управління тим самим котлом. Коли ви їдете десь відпочивати, їдете до батьків десь в іншу область, в район, відповідно, автоматично може скручувати сам котел, зменшитись із споживання його, відповідно, ви вертаєтесь назад, ви розумієте, що ви приїдете там за 2 години до приїзду, включився котел, підігрів вам теплу підлогу, підігрів в квартирі, у вас же, відповідно, комфортна температура по приїзду вашому поселі. Так само по світлу. Є можливість не тільки включати-виключати світло, є можливість і демірувати світло. Що це означає? Це сама яскравість освітлення, там, в нічний час. Стали ви вночі, вам не треба яскравого світла, включився, спрацював датчик руху, відповідно, включилося освітлення там на 50-30% своєї потужності. Теж зручно, теж економно. А якщо ми говоримо про економію, то якщо конкретніше про цифри, в яких відсотках ми можемо заощадити? Дивіться, 30-40% на опаленні, на освітленні можна економити за рахунок встановлення цієї системи. Тобто, якщо правильно прописати всі сценарії, але тут ще є не тільки економія, тут є і зручність. Вибігає там жінки переважно зранку не встигають десь до роботи, по своїх питаннях. Значить, відповідно, вона що зробить зранку? Щось гладить, там вибігла з хати, включила вона утюг, виключила вона.
Вона вже в такому динамічному рослі, так і в житті, як ми зараз сподіваємо. Зайшла в телефон, подивилася, ага, виключила. Чи якщо не виключила, вона прямо з телефона нажала, виключила. А це будь-який може Android, iPhone, неважливо. Будь-який телефон, який підтримує інтернет. iPhone буде там голосові команди буде виконувати Siri, в Android буде OK Google. Тобто так само з голоса можна прийти додому, сказати Google там, чи Siri, я прийшов. Там. Включиться світло. Залежно від функції, яку ви пропишете. Зранку ви просинаєтесь, ну, скажімо, в 7 годині ранку. Там, в 7 годині ранку у вас спрацювала легенька музика, відкрилися штори, і в 7-10 вам заварилася запашна кава. Ви вже чуєте з кухні, що пахне кава. Тож, ну, це більше вже комфортно питання. Їдете ви в відпустку, в вечірній час, наприклад, хочете створити уяву, що ніби у вас тут є вдома. Люди йдуть, просять сусідів, лишають ключі, відкриють мою квартиру, включи світло, включи телевізор, щоб було уявлення, що хтось вдома є. Це можна робити зараз дистанційно. Ви можете включати дистанційно так само світло, телевізор, відкривати, закривати штори, будь-який сценарій, навіть коли вас немає вдома. Отже, такий широкий так, асортимент послуг, який може надавати. Широкий асортимент, різні сценарії, тобто в залежності від того, що людина хоче, вона може це отримати. То для окремої функції є окремий датчик, так? Окремий датчик, ну, є типи, різні типи датчиків, я не буду розказувати, там 103, 101. Не всім зрозуміло буде, так? Воно без потреби, люди повинні зрозуміти, що це невеличкий прибор, який монтується або в існуючу розетку, або в котел, або в кавоварку, в той самий телевізор. Вам не потрібно буде вже стільки пультів тримати вдома, тобто можна прямо з телефона керувати як телевізором, так і кондиціонером, будь-яким приладом ви керуєте дистанційно з телефону. Ви вже трохи згадали так побіжно про, так би мовити, безпеку. Як ще може гарантувати безпеку система «Розумний дім»? Ви згадували про те, що ми можемо створити імітацію того, що ми є вдома. Це, відповідно, грабіжник не буде зазіхати на наш будинок. А як ще можна убезпечити свій дім за допомогою системи «Розумний дім»? Ті самі відеокамери, охоронна система. Все працює в комплексі, тобто це комплексне рішення для сучасного будинку. Ви вже згадували про те, що зараз може більша кількість людей може дозволити собі цю систему «Розумний дім». А якщо конкретніше про кошти, про ціну, зокрема, там поговоримо, до прикладу, двокімнатна квартира, скільки може коштувати система? Це саме обладнання на двокімнатну квартиру. Якщо взяти, що нам треба однозначно взяти контролер, так? Ну, це синя така невеличка, як Wi-Fi роутер лежить, коробочка. Це мозги самої системи, яка дає можливість управляти всіма приладами в будинку. Так. Його ціна 200 євро. Далі йде набір датчиків, в залежності від потреб. Яку функцію ми обрали? Ну, якщо взяти двокімнатну квартиру, нам треба однозначно це контролер, нам треба, ну, ми пропонуємо людям для початку, так, тобто систему управління котлом, систему, яка дає можливість убезпечити себе від затоплення, тобто не затопити себе, не затопити сусідів. Це спеціально ставиться клапан запірний на воду, ставиться датчик на протік години. Якщо, не дай Бог, десь вас нема вдома, чи ще щось вас прориває якийсь шланг, чи від гідроудару, чи від старості, починає текти вода, тобто ви можете шкоди і собі наробити, і відповідно, якщо ви живете там вище першого поверху, можете, є можливість затопити і сусідів. Відповідно, лишні витрати, лишні кошти. Так, у вас пішла спрацювання, у вас автоматично перекрився клан, кран перекрився і зупинив воду. Це робиться все автоматично, дистанційно, плюс ви почуєте на телефоні, у вас прийде звуковий сигнал, ви зрозумієте, що у вас є проблема, і вода перекриється, ви нікого не затопите, а потім по приїзду ви вже зробите ремонт, ну, поміняєте той шланг, поміняєте, усунете причину того затоплення. Але це не дасть, ви нікого не затопите і себе не затопите.
Зрештою, можна перестрахуватися саме системою «Розумний дім» від різних таких неочікуваних, непередбачуваних ситуацій, які можуть трапитися. Тобто, от та система, якщо взяти це котел, це вода, це позиція по світлу, одна з позицій, тобто можемо щось включати, той самий утюг, той самий телевізор. Допустим, діти приходять з школи, батьки на роботі. Дитина що першим ділом робить? Включає телевізор і замість того, що десь там робити уроки чи поїсти, вона вже сидить в телевізорі. Або в інтернеті також можна. Так. Відповідно, ви можете обмежити час і користування телевізором. Тобто дитина користується телевізором там з 6 до 8 години вечора. Тобто в цей час телевізор можна, вона зможе включити. До того часу, що вона не робила, вона його просто-напросто не включить. Ні телевізор, ні інтернет. Готуючись до інтерв'ю, я дізналася, що є дротова і бездротова система. Розкажіть про переваги, недоліки цих варіантів. Ми працюємо зараз з бездротовою системою. Тому що дротова система – це купа дротів, які треба тягнути по своїй оселі, по своєму приміщенню. Ви з квартири робите як індукційну котушку. Тобто купа дротів, відповідно, система монтажу тільки під час ремонту. Людина, яка зробила ремонт, а зараз хоче змонтувати систему, відповідно, їй треба кудись тягнути ці дроти, кабеля, штрабити. Тобто це незручно, це додаткові витрати. Ми монтуємо це все, неважно, на якій стадії людина до нас звернулася, чи це проводяться ремонти, чи це вже зроблений ремонт. Це неважливо, ми приходимо, акуратно це все монтується, налаштовується, програмується. І людина може користуватися буквально за декілька днів, вона вже користується системою. Чи маємо ми змогу сьогодні продемонструвати, як працює ця система? Дивіться, ну, в принципі, пробували ми налаштувати у вас цю систему, щось дає збій. Ну, але принцип, можемо продемонструвати це в себе на офісі, у нас же вона замонтована, у нас же все працює, у нас працює котел, рулети, все, що можна було підключити, ми в себе на офісі вже підключили. Тут є виставковий макет будинку, ну, є така програмка, ну, просто воно зараз щось не підключається. Не конектиться, окей, різні бувають ситуації. А скільки часу взагалі може знадобитися для того, аби встановити цю систему? До прикладу, беремо двокімнатну квартиру. 2-3 дня і система у вас працює. Тобто, ну, в залежності ще від того, що людина хоче запрограмувати, які сценарії прописати, тобто тут десь воно більше займає не так можливо монтажні роботи, як можуть зайняти от питання з програмуванням. Але це людині не створює якийсь додатковий дискомфорт, кажу, буквально там день-два-три і система працює. Ну, ця система доволі є поширеною в Європі, так? А ось цікаво дізнатися, наскільки вона актуальною, затребуваною є в Україні, зокрема в Тернополі, чи вже зверталися до вас сім'ї, які хотіли би встановити у себе вдома цю систему? Ми тільки почали працювати з тою системою, але відчуваємо, що попит є, люди дзвонять, цікавляться. Є у нас вже попередні замовлення на монтажі цієї системи. Тобто, я розумію, що тернополянам дуже це цікаво і, відповідно, по тій ціновій категорії, які ми пропонуємо, я кажу, якщо на двокімнатну квартиру базовий комплект можна купити за 460 євро. Це не є, скажімо, це половина ціни, скажімо, чи ціна телефона мобільного, який собі. І воно швидко може окупитися, зрештою, так, якщо ми говоримо про економію, тобто, стосовно комунальних послуг. І економія, і безпека, переваг дуже багато. Просто колись люди розуміли, що розумний дім, да, це тисячі доларів, це там мінімум на квартиру треба 2-3-4 тисячі доларів, це якщо на двокімнатну квартиру. Якщо там на будинок, там йшло питання взагалі в 10-20-30 тисяч доларів. Зараз це можна набагато дешевше і простіше. Про актуальність цього питання можна говорити і про квартири, і про будинки, так? Це якщо це і однокімнатна, може бути, в принципі, і однокімнатна, двох-трьох, будинок, офіс, будь-де можна влаштовувати цю систему. Добре, то наостанок, можливо, деякі поради, або ще раз переконайте телеглядачів у тому, що це важливо для їхньої безпеки, для їхнього комфортного проживання в будинку чи квартирі. Можливо, це зацікавить їх і вже незабаром вони будуть також використовувати цю систему. Ну,
Я би всіх тернополянам хотів всім запропонувати, кому це цікаво, заходити до нас на офіси на Миру 2. У нас же все це, я вже кажу, покажемо, як воно працює вживу, продемонструємо. Користуючись нагодою, хочу анонсувати акцію. Значить, для тернополян, які на протязі цього тижня з понеділка до п'ятниці звернуться до нас, вони получать знижку 20% на обладнання, і плюс до перші 5 ще получать додаткову знижку на монтаж 10%. Класно. Кому це цікаво, звертайтеся, приходьте, консультації всі безкоштовні, покажемо, розкажемо. Я хочу зробити так, щоб у нас в Тернополі був і безпечніший, і комфортніший. Добре, ну що ж, дякую вам за те, що завітали до нас. Нагадую, у нас в гостях був Василь Мокрицький, керівник детективного агентства «Холмс». Бажаємо вам гарного насиченого дня, вдячних клієнтів, побільше тернополян, які зацікавлені, зрештою, в цій системі, тому що, перш за все, це ваш комфорт, безпека і економія ваших грошей. Продовжуємо далі. До вашої уваги рубрика «Прочитати» разом з нашим колишньою колегою Юрієм Матовищуком. Дивимось.